Сьогодні опозиція все робить для того, щоб зірвати євроінтеграцію. Тому що це, вони вважають, буде погіршена ситуація зовнішня, внутрішня, і вони на цій хвилі прийдуть до влади. Різка заява Володимира Олійника пов'язана з тим, що фракція «Удару», вирішальний для євроінтеграції парламентський тиждень, внесла не пов'язаний з цим процесом законопроект про імпічмент президента. Нинішня влада, як би ми не критикували, найбільше зробила з точки зору законодавчої бази, кроків і так далі. Причому при тому, що чиниться шалений тиск з боку сусідів. Партія регіонів лідирує в питанні євроінтеграції України. Саме це і змусило опозицію спробувати зірвати асоціацію. Ми не повинні зважати на блеяння теперішньої влади. Як казав Шевченко, борітися поборити. І з його нетолерантністю треба боротися проти того режиму, який доводить Україну до кризи. Влада твердо стоїть на позиціях євроінтеграції і має намір твердо довести цю справу до кінця шляхом згоди. Будемо шукати компроміс. Але потрібно дослухатись до одного, припинити розмовляти ультиматумом, шукати варіант, який дасть відповіді на всі питання. Партія регіонів готова прийняти і ратифікувати євроінтеграційні закони вже на цьому тижні.